Отже, ми тоді приступаємо безпосередньо до практики. Да? Ми приступаємо з вами до практики. От так само хтось вже здав. І практика у нас почнеться з LLM-моделями. Да? Тобто ті моделі, які допомагають нам спілкуватися в якості текстових промптів. Да? Причому треба одразу сказати про поняття мультимодальності. Да? Що таке мультимодальність? Мультимодальність це коли ви, значить, на ваш запит текстовим, значить, промптом модель може відповісти генерацію текста, зображення, музики, відео. Да? Тобто результат буде не тільки текстовий, а так само в інших формах. І перше, що ми з вами зараз розглянемо, нам всім добре відомий ChatGPT. Да? Значить, його сторінка буду одразу кидати, хто не знає. Будемо орієнтуватися на тих з вас, хто ще в тому слабо розбирається. chatgpt.com. Ви заходите, давайте я вийду. Ви можете увійти. Ну, спочатку вам треба зареєструватися. Да? Спочатку вам треба зареєструватися. Перший раз ви можете за номером телефона, у кого Apple то за своїм обліковим записом, від Microsoft можна зайти, і можна зайти під Google. Да? От, чим добрий Google, він дозволяє нам заходити в більшість сервісів під собою. Тобто відбувається, тобто ці сервіси позичають якби, да, дані із Google, які ви залишаєте, і тобто, тримають певний час, поки ви не видаляєте їх. А де ви їх можете видалити? Ну, ви їх можете видалити ось тут. Керувати обліковим записом, і потім ви можете доступ шукати, де у нас ці додатки, які додатки. От, сторонні додатки, бачите? От ці додатки, через які ви зайшли, ось вони ось тут. Так що ці додатки мають ваші gmailівські дані. Потрібно буде потім їх що робити? Видаляти, якщо хочете стерти свій цифровий слід. Але це не до кінця буде видалення все ж таки. Отже, ми зайшли, да, під Гуглом, і що ми тут бачимо? Значить, ліва панель у нас історія ваших чатів отут внизу. Далі зверху у нас новий чат. Бібліотека це ті зображення, які ви вже створили. Далі є Sora. Що таке Sora? Це генерація зображень і відео від OpenAI. Да? Тобто ChatGPT – це продукт американської компанії OpenAI. Якщо знаєте таку людину, яка називається Сем Альтман, да? Це якраз один із керівників даної компанії. От, вчора він так само давав інтерв'ю про майбутнє компанії, що на підході буде чат GPT 5 версії, але це трошки згодом. Так, от ваші чати, вони тут зберігаються всі. Значить, коли ви заходите, ви в безкоштовному обліковому записі, да? От. І у вас тут модель, яка називається 4О, але правда не до кінця. Тобто вам дається певну кількість спроб, потім вас понижають до рівня ChatGPT 3.5 Turbo. Да? Здається. Вони всі розрізняються, вони по історії так само виникли. 3.5 він аж в листопаді 22-го року
Якщо пам'ятаєте, хто у вас давно користувався, спочатку вони Україну не допустили до користування, потім можна було зайти під VPN, віртуальним номером. Отак от я, зокрема, робив. Туди на той віртуальний номер певної країни присилався код. Так от було з костилями. Да? Потім вони Україну включили, відкрили нам доступ. Ну і пішло-поїхало. Да? Значить, наразі у нас версія 4О, тобто 4О означає Omni. Omni в травні 24-го року. Що таке Omni? Ну, або О, да? Це та мультимодальність, да? Всеосяжність. От. Що, власне, робиться Omni? Ну, тут ми можемо генерувати текст, ми можемо генерувати зображення, е, ми можемо. З відео ні. Відео тут ви згенерувати не зможете. Ви зможете тільки через Sora його згенерувати. Крім того, що ви зображення можете згенерувати, ви можете ще його поправити. Да? От, прямо отак от в промпті. Прямо так от в промпті. Давайте ми зараз побачимо, що ми тут можемо налаштувати, а потім, власне, перейдемо до вивчення промптів. Да? Тому що треба якби, знати ту мову, з якою ви розмовляєте з моделлю. Значить, які у нас є налаштування? От тут у вас є аватарка, якщо ви на неї класнете, ви можете підвищити свій рівень плану. Значить, є три плани. Три плани, дві групи особисті і бізнес. От ми користуємося зараз безкоштовним. І навіть я скажу більше, ми могли би не реєструватися, а вже значить, генерувати. Там могли би не заходити навіть. Значить, у нас є голосовий режим. Ми можемо кілька спроб спілкуватися з моделлю через голос. Да? От, якщо у нас є мікрофон, або можна зробити так: поставити собі на телефон, взяти безпровідні навушники, включити чат GPT і так само йдете собі на роботу. Ну, коли їдете, я думаю, там вас будуть на вас недобре поглядати, бо йде людина і розмовляє. Ну, хоча і таке буває, да? Ви можете спілкуватися, певну кількість спроб зробити, потім він каже, що денну кількість спроб ви використали. Є план плюс, $20 за це маєте віддати, да? Якщо захочете. Тут більше моделей в тому плані. От, тестово, бачите, 4-5. І оці от моделі з аргументацією. Моделі з аргументацією це такі thinking моделі називаються, да? Значить, це ті моделі, яка є функція thinking, це означає, вона думає поступово, вона видає проміжні результати, на основанні цих проміжних результатів будує наступне речення, да? Наступний крок. От, поетапне розмірковування, да? Такого роду. Ви можете тестувати нові функції, ви можете відео створювати. Тобто в безкоштовній версії відео ви не створите. Одразу кажу. І є версія Pro. Там вже більше додається так званий оператор. Це вже є AI-агент. Давайте трошки про це. Значить, дивіться, є AI-чат-бот. Це типу такого, як ви приєднуєтесь до сайту, а там є чат-бот, питає вас щось. І от то, що є в базі, він тільки використовує, да? Питання-відповідь. Є ще є асистент. Він вже трошки розумніший. Він залізе в інтернет, пошукає, він сформує відповідь в формат PDF або DocX, або табличний там, ну, формат там, HTML, да, можливо. Тобто він вже задіє при своїй відповіді якусь іншу, значить, модальність, да, можливо, тобто іншу, скажімо так, програму, іншу можливість, да? От, залізти в інтернет, згенерувати картинку і так далі. А є агенти, коли ви кажете, знайди мені на завтра всі рейси до, не знаю, Стамбула, да, які
значить, авіарейси до Стамбула першого класу, да, які вилітають там з Києва. От. І вийшли мені на пошту. Ви робите йому такий промпт, ставите йому задачу, закриваєте вкладку, лягаєте спати. На завтра приходить вам лист, да, на пошту з сформованою відповіддю, сформованим результатом. Отак поступають агенти. Це найбільш розумні, значить, додатки. От у нього є оператор, є інші аналоги. Одразу давайте я вам кину. Так, зараз. Sky. Я недавно тестував такий от. Непогано себе показав. Це я кидаю зараз агентів. Далі. От такі от. Тестуйте на досугі, да? Далі. Прошу у нас. Зараз. Ага. І от. Ну і за цим майбутнє, значить, за агентами, да? От, такими більш самостійними, значить, сутностями, да? Далі пішли, повертаємося. Значить, от такі от плани. Тут ще є такий кодекс. Це є агент по кодуванню, да? Типа репліта, типа ловабле, типа. Що там у нас ще? Репліт, ловабле, Copilot і інші траї, да, і інші, значить, програми. Отже, давайте повертаємося назад. Давайте трошки поговоримо. Ага, ще що. Не всі налаштування. Налаштувати чат GPT. Ну, дивіться. Як чат GPT до вас буде звертатися? Тобто, при відповіді на питання він буде вас якось називати. Чим ви займаєтесь? Значить, для чого це йому потрібно? Ну, для того, щоб в своїй відповіді він давав з орієнтацію на вашу спеціальність, вашу професію. От. Які риси повинен мати чат GPT? Ви тут пишете. Він має бути професіонал, або ви тут клацаєте. Він професіонал, академічні відповіді, наукові, деталізовані, глибокі, з фактами і прикладами, потужні, да, і так далі. І що він має знати про вас? От я тут написав, що я викладач інформаційних технологій, вчу наступним предметом, да? Яким предметом я вчу, і я хочу отримувати професіональні, глибокі відповіді на ці та інші теми з області інформаційних технологій. Да? Моя ціль є точні знання в чудовий спосіб і навчати інших. Да? А ви, як, наприклад, там. Ви пишете свою, да, професію, і ви трошки якби тюнінгуєте, да, чат GPT. Він буде відповідати вам з огляду на вашу якби, позицію, на ваші знання. Да. Що тут ще? Налаштування. Дивіться, самого чату GPT. Тобто, дивіться, ем, коли ви пишете от попереднє налаштування, ви свого роду даєте йому системний промпт. Тобто промпт – це запит, але це є системний промпт, який залишається на протязі життя цього, значить, вашого, значить, асистента, тому що ChatGPT – це асистент. От. Тобто ви йому присвоїте певну роль. Да? От.
Ось тут налаштування трошки інакше. Ну, тут такі налаштування, як вигляд, мова, сповіщення, давати вам пуш-сповіщення чи не давати вам пуш-сповіщення. От, я думаю, це скоріше для мобільних телефонів, да? Ну, а так само, ну, для Windows теж мається на увазі для браузера тут таке віконце буде, да? Що на промпт вже відповідь є. Пам'ять. Отут от обов'язково включити. Посилання на історію чатів. Це означає, що коли він буде відповідати, він буде пам'ятати контекст попередніх відповідей. Да? От. Тобто не зовсім відповідати зі стелі, да? А буде вже знати, про що була мова раніше. Підключені програми. Ви можете підключити Google Drive в якості джерела, значить, інформації. Можете використовувати OneDrive від Microsoft. Що тут цікаво? Значить, оці чати ви можете не просто не повністю видаляти, а архівувати. Да? Так, безпека. Ну, коли думаєте, що хтось ще зайшов в ваш обліковий запис, ви просто виходите зі всіх пристроїв. От, тоді, якщо раптом хтось зайшов під вашим обліковим, у нього так само сесія закінчиться. Да? І багатофакторна автентифікація, коли ви додатковий фактор задієте, включили на телефоні пристрій, поставили на телефоні якийсь додаток, типу аутентифікатор, Google аутентифікатор або Microsoft. Там відсканували цей QR-код, і вам будуть через 30 секунд генеруватися одноразові паролі. Да? Ви будете їх тут вводити. Це добрий, якби, добра практика. Так. Це на рахунок налаштувань. Так. Тут ви свій профіль. Ага, посилання додати. Ага. Тут ви можете додати, я так розумію, всі профіля, які у вас десь в соцмережах є, да? Тобто спочатку авторизуєтесь, а потім вони якби вже в чаті GPT вже є. Добре, давайте поговоримо, перше ніж переходити до практичних завдань, тобто писати безпосередньо промпти. Перейдемо до того, як їх складати. Да? Значить, як правильно складати промпти? Так, є у мене презентація. Зараз вона відкриється. Значить, від того, як ми правильно складемо промпт, залежить від результат, який, значить, буде від мережі. Наскільки він буде точним, релевантним, тобто мається на увазі відповідати нашим потребам. Значить, промпт – це вхідна інструкція до мережі, нейромережі. Ну. Значить, вона складається з 3 або 4 складових, да, частин. Давайте. Ну, давайте звідси. Значить, які головні складові? Поки що текстового промпта. Значить, нам потрібен контекст. Да? Перше, це контекст. Що таке контекст? Е, Треба дати роль нейромережі. Да? Тобто сказати, хто ти і що ти робиш. Да? Тобто, уяви, що ти викладач малювання. Да? Уяви, що ти викладач, не знаю, фізичної культури, фізики. Або уяви, що ти науковець в області
штучного інтелекту. Да? Тобто ви даєте йому, по-перше, роль, тобто призначаєте його. Далі. Іде завдання, тобто, можна сказати, інструкція. Тобто, то, що ви хочете. Що саме має зробити модель? Да? Знайди мені наукові статті за останній рік стосовно штучного інтелекту в Україні, да? Розвитку штучного інтелекту в Україні. Далі. Тут пропущено, але далі, напевно, десь воно є. Це формат. Ну, давайте ось тут. Значить, контекст я сказав, чому і для чого, інструкція, що саме зробити. Є ще обмеження, чого не робити. Да? Тобто ви можете сказати, не шукай мені посилання на статті, які написані поза Україною. Да? От, або не шукай мені статті, які написані раніше 24-го року. Тобто, що йому не робити. Далі. Ви можете вказати стиль. Мається на увазі формат. Да? Як оформити відповідь? Ви можете сказати, оформи мені у вигляді таблиці, або коду, або маркованому списку, нумерованому списку, JSON вигляді, да? Так далі. Тобто, як оформити відповідь? Ну, ви можете ще вказати стиль, наприклад, знайди мені всі джерела українською мовою тільки, да? Написані професійним стилем або науково-популярним стилем, да, щоб було всім зрозуміло. От, академічним стилем, професійним стилем. Або напиши так, щоб було зрозуміло мені, ніби мені 9 років. Да? Отак можна відповідь написати. Тобто рівень складності закласти, да, певний. Ну, можна ще приклади, наприклад, щоб це виглядало ось так. І підсовуєте йому приклад того, як має виглядати відповідь. Да? От. Тобто, от визначення ролей. Експерт певної галузі, тренер, викладач, редактор, критик, історична постать, да? Консультант з певного питання. І це все впливає от на тон, на лексику і на глибину. Значить, контекст. Да? Ви можете задати мету, для чого ви це робите, цільову аудиторію, для кого ви робите, рівень складності. Да? Наприклад, поясни мені, напиши мені так, щоб я міг пояснити студентам першого курсу, да? Чи колегам, які ніколи не зустрічалися зі штучним інтелектом. Да? От. Тобто це забезпечує вам ці от контекст, більш точні відповіді. Ну, інструкції. Там використовувати дієслова. Да? Проаналізуй, поясни, порівняй, створи, оціни, узагальні, розроби, перефразуй. Вам потрібно уникати двозначності. Розбивати складні завдання на підзадачі. Обмеження в промпті. Чого не треба робити. Тобто ви можете вказати, напиши мені обсягом 500 слів, да? Не більше. Рівень технічності. Напиши, щоб це було не дуже. Щоб відповідь була не в дуже технічних деталях. Да? Ресурсні часові обмеження, тематичні обмеження. Да? От про формат я вже казав. Ну, про приклади можете так само надавати. А от то, що я казав про системні промпти, да? Ви визначаєте, хто він, ну, який він є, хто він є і так далі. Ну, давайте будемо пробувати. Значить, от у нас оце от головна сторінка. Ось тут у нас вказано, що у вас безкоштовно. Ви можете тут підвищити рівень, можете тут підвищити рівень, можете тут підвищити рівень. Далі, от вікно, де ви цей промпт вводите. Значить, ви вводите його або
друком, да, якби з консолі, або ви можете зробити так. Ви можете надиктувати. Привіт, як мене чути? Дай мені відповідь на питання: розвиток штучного інтелекту в Україні за останні 10 років. Тобто ви не диктовуєте, він все рівно це перекладає в слова. От, і це для того, щоб ваші руки були, значить, не зайняті, да? Ви там собі каву попиваєте. Тобто, і от він починає значить, починає свою відповідь. Значить, зараз ми якби не дуже чітко з точки зору грамотного промпта це зробили. От. А тепер давайте зробимо це більш грамотно. Значить, бачите, в новому чаті це з'явилося вже. Він пішов створювати таку вже табличку, яку ми, до речі, можемо скопіювати і десь там занести, скажімо, ну, скажімо, в Word я взяв заніс, да? От табличка, потім її оформить тут і так далі використовувати. Далі ви з відповіддю що можете? Так само всю її скопіювати, поставити лайк. Якоби, ну, це йде для навчання моделі, да? От. Поширити. Це означає, що оцю статтю ви можете скопіювати десь там, потім переслати засоби менеджера комусь або пошти. І от людина відкрила ваше посилання і бачить цю відповідь. Ви можете в мережу X, свій LinkedIn і Reddit. Reddit це така платформа, де люди, значить, по інтересах, якби в таких кімнатах, да, або гілках спілкуються, задають питання, там, відповіді. Тобто експертна така соцмережа. От, ви можете дати йому сказати, а ну, давай ми іншої моделі, це відповідь. От, наприклад, поміняти 4.1, підвищити іншу модель. Бачите, вже жвавіше то все пішло. Це я вже 4.1 модель задіяв. От. Ви можете редагувати в канві. Ну, зараз я не буду про канву, я трошки пізніше. Давайте ми правильно складемо наступний промпт. Значить, як, як він складається правильно? Е, Можна написати так. Дій як викладач з, м, з історії країни, да? України. Це ми дали йому роль, тобто контекст. Да? Необхідно дослідити тему. Ну, яку тему? М, До 22-го року. Значить, опис дай мені у вигляді есе, детально. Якщо ви допускаєте помилки, він все рівно зрозуміє, да? З прикладами.
За значенням джерел. Так. Значить, відповідь сформуй у вигляді PDF файлу. Все. Тобто ми от зараз, в принципі, грамотно склали текстовий промпт, да? Промпт. Якщо PDF, він одразу почне в Python формувати цей код, тобто запускається певна віртуалізація. Трішки треба почекати. І наприкінці, по ітогу, у нас є готове посилання. Бачите, я його вже на комп'ютер вантажу. І ось, що ми бачимо, да? Тобто є посилання. Правда, вони недостатньо деталізовані, тобто, ну, міністерство треба якийсь шлях. Але от у нас є. Да? Е, Я міг би казати, сформуй мені в вигляді таблиці Excel і так далі, да? В інших форматах. Або, наприклад, такий. Ти викладач кібербезпеки, да? Поясни поняття фішинг для студентів другого курсу нетехнічних вузів, да? Скажімо так. Структурую відповідь в трьох частинах. Визначення, приклади, як захиститися. Пиши українською, простою, але точною мовою. Да? Отак. Отак складається текстовий промпт, щоб було точно релевантна відповідь. Крім того, у нас є можливість отут от додати значить, якийсь документ або файл. І, наприклад, маєте ви зображення з текстом. Що робити? Вам кажуть, треба швидко це все, значить, переправити. Ви тоді берете оце зображення, приєднуєте і пишете йому е, розпізнай зображення. І сформуй у текстовий файл. Він починає діяти як сканер, але для цього йому так само потрібна якась бібліотека. Бачите, піл називається. Ні, image, там є якась команда піл. От вона, модуль. Угу. Він може, якщо він не справляється, він може задати уточнюючі питання, да? От. Тобто йде оце от
багатокрокове виконання. І по ітогу, і от бачите, що відбулося? Значить, я використав можливість отого 4О, і мене перемикає на 3.5. Да? Оцей текст я завантажую. Він в блокноті у мене, але так собі, да? Ну, можливо, просто була у нас неякісна. А в принципі, він доволі так якісно все це перекладає, да? Ну, давайте ще раз. От я візьму, роблю скріншот, бережу його десь і кажу йому. Ви можете задавати більш складні питання, значить, запити. Наприклад, розпізнай, потім доповни, да? От, прикладами і збережи файл. Да? От. Ага, ну знов йому щось там не вистачає. Приглянути аналіз. А якщо я йому англійською це зроблю, ну, бачите, він все розпізнав, тільки не може закинути файл. Чогось тут, напевно, мені треба встановити на комп'ютер. Да? От, ну все, от, можете от, користуватися цим. Так, пішли далі. Що тут ще? Дивіться, бачите, він вже не може діяти, я не можу діяти, дається певні обмеження, і я можу повторити після 10:20, да? Ну, я зроблю так. Якщо я включу VPN, то бачите? Ні, не вирішила. Ну, бо він розпізнає, що я зайшов якимось іншим. Да? Значить, що у нас по інструментах? Е, По інструментах у нас наступне. Значить, скільки це у нас мультимодальність, то він може шукати, створити зображення, шукати в інтернеті, писати текст або код, глибоке мислення і обробляти довше. Ну, давайте на рахунок шукати в інтернеті. Да? Значить, дій як спеціаліст з КПІ, да? Я думаю, він зрозуміє. Е, Знайди мені приклади. Так.
І давай подивимося. Та-та-та. Ну, я вам скажу так, що колись я використовував платну версію. Е, Ну, зараз, якщо час, значить, вас не підтискають, можна дочекатися там пару годин і заново її запустити, да? А можна скористатися іншою моделлю. От бачите, він знайшов мені різні джерела. От бачите, на основі цих джерел сформував мені от таку відповідь. Да? Коли я навожу, я відповідно можу перейти до джерела. От, які у нас були атаки на нашу енергосистему. Е, Далі. Ми можемо створити зображення. При створенні зображення він переключається, значить, він залучає до цього модель DALL-E 3. Так? DALL-E 3. Ну, наприклад, давайте щось простеньке. Ну, тут для зображень так само є промпти свої, да? Що саме на зображенні? Давайте, чи тут є у мене промпти для зображень? М, Є у мене, здається, це от тут от в описі. Промпти для нейромереж. Так. От у нас для зображень. Значить, іде опис об'єкта персонажа, що або хто має бути на зображенні, да? Рудий кіт, футуристичний автомобіль, тип зображення, фотографія, цифровий малюнок, акварель, стиль, реалізм, фотореалізм, аніме і так далі. Фон та оточення, де він знаходиться, освітлення, тип та напрямок світла, ракурс та композиція, кольорова гама і додаткові деталі. Тут, звичайно, да, ну ще є місце якби, для негативних промптів, що там не має бути. Да? Е, Ті з вас, які мають якби, стосунок до щось, до творчості, може, закінчували там якісь художні школи, чи по життю вони в тому добре розбираються, вам буде легше в тому плані працювати з візуальними, значить, продуктами. Да? Е, Ну, давайте. М, м, Так, рижий кіт, який сидить на дорозі в вечірній час м, серед лісу. От. Ну, тобто можна продовжувати, да, казати, що там камера, камера знаходиться зліва, освітлення soft light, м'який світ, да. Е,
Стилі. Можна сказати, з великою деталізацією. Да, можна сказати, формат. Формат. А давайте так, постер для фільму. Комедійного жанру. Ну, давайте. Має пройти трошки часу. Так, дивимося. От що вийшло, да? Ну. Ми можемо зробити якби трошки рефакторинг, да? Ми можемо сказати йому зроби так, щоб кіт посміхався. Ну-ка. Це зображення, поки він робить. Ми можемо отак от завантажити на свій комп'ютер, да? От буде окреме зображення. Ми можемо поширити його, як я вже показував, да? Тобто ми вносимо зміни, якщо нам потрібно, прямо от в той малюнок, який ми вже зробили, да? Цей промпт можемо зараз скопіювати, занести, і потім будемо його використовувати в інших місцях. Для того, щоб порівнювати моделі. Бачите, отут, от, де у нас стоять такі крапочки сині, значить там вже щось відбулося навіть після того, як ми закрили, напевно. Зараз. Ну, нічого такого особливого. Відбулося. Так, повертаємося. Тобто ви можете задати промпт, переключитися, створити інший промпт, потім оця от синя крапочка вам просигналізує, що там вже є результат, ви повертаєтеся, да, до переднього промпту. Ну, поки він робить, ми можемо далі рухати. Значить, дивіться, у нас є, крім того, що от ви самі промпти робите, є так звані GPT-си. Значить, це магазин, от є така от кнопочка. Можна сказати, це такий, ну, магазин додатків, так скажемо. Значить, що це таке? Це є, якби,
fine-tuning, тобто прокачаний промптинг. Да? Це означає, що за допомогою сторонніх сервісів інших виробників, да, які підключилися до чату GPT, ми можемо, тобто це є, так скажемо, шиї-агенти, ні, шиї-асистенти в певних областях. Тобто ми не пишемо вручну там, створи мені якийсь візуальний контент, да? А от є Canva для цього. Да? Ми не кажемо, зроби мені розрахунок математичних формул. А от для цього Вольфрам є. Да? Ми не кажемо, знайди мені, ну ми це кажемо, да? Ну там є вже це, от, давайте зайдемо сюди. От, наприклад, SkySpace. Да? Що він робить? Він робить пошук, тобто research серед 287 мільйонів документів, аналізує їх і підсвітлює, значить, зі швидкістю світла, так скажімо, без великих напрягів, він шукає, значить, цитати і так далі. От що він, які у нього можливості, да? В інтернеті, зображення і так далі. От його оцінки. І от, наприклад, почати чат. От. Тут вже є шаблони. Або ми скажемо так: знайди мені статті по штучному інтелекту. Або так, статті, як штучний інтелект вплинув, впливає на ринок праці у світі. Все. Тобто підключається ще один інструмент додатково. Ми кажемо підтвердити, дати доступ. І ось він пішов в табличний спосіб формувати вам відповідь. Тобто це реальні джерела, а це їх зміст. Тобто ви можете буквально клацнути і відкрити посилання. Ну, тут треба залогінитись там і так далі. Зрозуміло, да? Або давайте мені сформуємо в Canvі щось, да? Знову мені каже, ви досягли. Ну, купляти я не буду. Ну-ка, давайте спробуємо. Зараз спробую країну поміняти. Навіть якщо я поміняю обліковий запис, це мене не врятує. Ну, потім до Canva, давайте подивимося, що там нам з котом вийшло. О, який чудовий кіт вийшов, да? Так, GPT-си, да? Дивимося. Ну, от недолік безкоштовної версії, да? Ми можемо потім перейти, повернутися назад, коли пройде певний час. Ну і Sora, да? Sora – це у нас продукт від OpenAI, за допомогою якого ми можемо генерувати відповідно
зображення і відео. Правда, відео, значить, не генерується в безкоштовній версії, щоб ви це розуміли. Що ми тут робимо? Значить, ми кажемо, отут ми вибираємо, ми хочемо імідж. Далі пропорція сторін 3 до 2. Далі, от я щось класнув, він показав мені промпт. От який тут у нас є, да? Тут є такий промпт. Так. І прям ми можемо оцього промпта створити відео, да? Створити відео. Так. Значить, images. Тут ми даємо опис. Ну, давайте от того кота будемо далі. Пишемо сюди. Значить, дивіться, ви можете писати англійською. Є такий достойний перекладач, називається DeepL. DeepL. Ви його як ставите, у нього є от тут от розширення своє. От. Він краще, ніж Google Translate перекладає. Поставлю вам. Тобто, як він працює? От коли ви його поставили, бачите, такий смарт-тех його можна назвати, да? Ви тут клац, кажете, переклади мені англійською. Переклав, і ви тут прям замінили в тексті. Да? Дивіться, пішли. Так, щодо нашої сори. І от ми вибираємо скільки варіацій. 4 недоступно в безкоштовній версії. І пішли генерувати. Ну, так само він задіє далі, ну, просто як окрема платформа. Да? Значить, отут відбувається, в правому верхньому куточку відбувається активність, яка означає, що генерація відбувається. Так, повертаємося сюди. Після 15.03 каже, повертайся за безкоштовними промптами. Тобто, в Canva я міг би сказати, зроби мені постер для, або так, ну, зроби мені постер для Ютубу, да? З теми такої-то. Він же знає Canva вже знає і розміри, співвідношення сторін, да? Ви задаєте тему, ви задаєте, куди ви робите, і вона прямо тут вам буде генерувати. Так. Дивимося, що у нас тут зараз відбувається. Да, от тут і роботи ваші зберігаються. От колись я от таке робив. З овочів створений. Значить, географічна карта, да. Ті дві собачки. А, два собачки, а цих. Два лисеня. Так, я бачу вже на завершальній стадії. Бачите відсоток виконання.
Бачите, можете порівнювати. Ну, це одна і та сама далі, да? Так що ну, особливо тут. Е, Дивіться, тобто, якщо у вас заплачено, ви можете з нього вже якесь відео зробити. Тут можете писати, які зміни ви хочете внести. Тут внизу кнопочка, да? Ем, а також ви можете щось внести зміни в ваш промпт. Ви можете зміни в ваш промпт. Ну, тут ви можете його зберегти як зображення і так далі. Е, Розшарити його, завантажити, поставити лайк, занести в фейворит ваші, да? Так, добре, пішли інше. Да, ще не все з чатом GPT. У чата GPT є можливість ще створити код або написати текст, запустити глибоке дослідження. Тоді він, скажімо так, довше думає над питаннями, більш ґрунтовно, тобто з певними кроками. Зробив одну, значить, проміжні етапи якісь робить, і на основі них відштовхується і далі щось думає. Да? І обробляти довше, просто, скажімо так, буде видача довша. Да? Тобто, щодо коду і тексту, значить, є поняття канви. Є поняття канви. Ну-ка, зараз я поміняюся. Ну-ка, може там пощастить. Я ну, не вдалося. Тобто він, напевно, якось розрізняє, що з якої IP-адреси то все іде з'єднання і не проходить такий фінт, да, що під іншим обліком записом він дозволить. Ну, значить, написати текст або код. Дивіться, це класна річ, і вона є в багатьох моделях, коли ми можемо уточнювати наші результати, співпрацювати з кимось, да? От, ну, наприклад, напиши конспект уроку системи розвиток. Ну, отак. Дивіться, що відбулося. Створилася окрема область, оця канва, полотно. Да? Іде відповідь, тобто, як зазвичай йде, формується результат. Ну, я міг би написати тон, я міг би написати аудиторію, дій як професор з інформаційних технологій Стенфордського університету, наприклад. Да? Все це я міг написати. Я просто прискорююсь в такому плані. Да? Тепер дивіться, ми ось тут, в результаті, ми можемо щось доповнити від себе. Це раз. По-друге, ем, я можу зробити ось так. От я побачив і хочу розшифровку більш точного цього от поняття. Відкривається така панелька. Я тут, в принципі, можу поступати як відформатувати, от, як редактор, але можу запитати у чат GPT і написати: дай більш деталізований опис
і він починає мені поняття цифрових грошей прям вносити у відповідь, коригувати, да? Ну і так далі. Або сказати так. м, Розширь мені опис пункту. Отак. І він пішов тільки саме цей пункт розширювати, да? О. Що ви потім з цим можете? Тобто, ви потім з цим можете знову ж таки завантажити. Можете повернутися на попередню версію. Тоді він каже, ви кажете, відновити цю версію, да? І ви повертайтесь до попереднього пункту, коли ця версія, значить, це речення не було ще розширене. Далі ви можете її поширити. Формується таке посилання, тобто створити посилання. Ви можете дати йому доступ, сказати, що це приватний доступ, або кинути на загал, і це буде тоді виглядати як, ну, напевно, певний веб-сайт з якимось випадковим доменом. Да? І от ви комусь це кинули, тоді він може під своїм обліковим записом зайти і так само працювати разом з вами над цим от куском, да? Над цим от, результатом. От. От що таке Canva. Ну, так само тут можна і код писати, да? Тобто напиши мені код на Python, який. Ну так, щось по-простенькому, да? От, бачите, функцію визначив, тіло функції і так далі. І ви прямо тут от можете її взяти і виконати, да? Якусь помилку, що воно. Ага. Каже, що помилка. Так. І можете цей код так само поширити, да? І ви разом працюєте над цим кодом. От. Далі. Повертаємося. Так, тут ми були. Значить, це основні можливості чата GPT. Давайте далі пішли. Конкурентів, да, розглядаємо. Ну, перший конкурент, давайте це у нас буде Microsoft Copilot. Краще туди зайти через Office 365. Я зайду сюди. І у нього є інструмент, який називається. Ну, багато у нього інструментів. І, ну, от, до речі, Bing ви можете пошук. Clipchamp – це відеоредактор. Да? Так, ви можете зайти створити, і є дизайн. Да? Дизайн, тобто Microsoft Designer.
Ну, так само ви можете якби, свої файли сюди перетягувати. І от такі зображення я вже постворював. Значить, нам потрібно з вами, відповідно, шукати місце для промптингу. Да? Так, давайте. Зараз щось підгальмовує трохи. Так. Давайте так, зайдемо да, ну бачите, він не хоче вам давати в безкоштовній версії Copilot. Да? Він не хоче цього давати. В дизайнері. Так. Ну, ілюстрації ви так само можете так виставляти, да? Ні, він так не дасть мені. Давайте я по софт. Такого зайду. О, я зайшов в Copilot Microsoft.com, да? Значить, так само, як чат діє, так само ви можете передавати документи. Наприклад, я б дав якийсь документ на вхід. Торгуй мені план заняття. І він бере цей документ за основу і, бачите, формує мені план заняття на основі даної інформації. Знову ж таки, ви можете розшарити, скопіювати, редагувати на сторінці. Це означає, що він вам створить, бачите, аналог Canva, да? От. Тобто, ви йому кажете, м, о, він розкрив, ви кажете, застосувати зміни, і замість одного речення, от прям 3 абзаци є, да? Створи зображення, да? Створи зображення, і давайте от побачимо результат. І навіть каже, якщо хочеш, можемо придумати йому назву, ну, фільму або короткий опис сюжету. Де створення?
Поки він там створює. В інтернеті є сайти, де люди діляться відповідно своїми промптами. Да? В Телеграмі є такі. От, наприклад, я вам зараз кину от такий от канал україномовний, да? Користуйтеся, дивіться. Бачите, промпти, які можуть бути деталізовані, да? А це результати цих промптів і речі. Коротше, бачите, промпти складаються англійською, бо датасет, на якому навчена модель, вона ну, переважно містить в собі англомовний, значить, контент, да? От. Ну от тут ми створили. І він ще підказує, тобто він каже, які деталі варто додати до постера, які ідеї для сюжету фільму з котом, які техніки створення постерів, які деталі додати до постера, да? І він тоді каже, значить, додай веселу назву, тобто фон, т.т. і т.п., да? І каже, хочеш, я допоможу скомпонувати повну версію постера з всіма елементами, да? Ви кажете, просто йому відповідаєте хочу. І він тоді, оце, от то, що він запропонував, буде втілювати вже в цей постер. Так? От. Ви можете так само завантажити картинку і так далі. Наступне. Значить, щодо, наприклад, текстових значить, моделей, да? Ну, це у нас є, я вже казав. Давайте. О, модель Grok, да? Модель Grok, яка є значить, продуктом від корпорації X, бувший Twitter. Вона є окремим застосунком, а також вона, от вже, бачите, якщо у вас Twitter є, то ви можете в Grok зайти от з Twitter прямо. Да? Я їх називаю Twitter, а він називається вже X. Що тут? Вже вона так само мультимодальна. Значить, крім того, що вона може думати, вона може глибоко шукати, ще більш глибоко шукати, створювати зображення. А ну давайте постворюємо зображення і порівняємо якість. Ну, я використовую Grok, прям, о, бачите, яка швидкість пішла. І дивіться, яка деталізація, да? Правда, є щось таке штучне більш, да? Ну, але для того, щоб якість була такою, як потрібно, ми тут задаємо е, опис більш такий деталізований. Що ми тут можемо? Edit, да? І тобто ви пишете, що ви хочете поміняти. М, Ну, давайте я попросив, щоб він зробив кота чорним, да? О, вже кіт наш чорний. Ну, можемо вказати, поверни голову туди-сюди. Давайте по текстах пройдемося.
Да, і він ще пропонує, от, що зробити з зображенням. Можливо, ну, з лісом щось там. Значить, новий чат у нас буде ось тут. Значить, і от Thinking, да? Deep Search, тобто глибокий пошук. Що у нас, наприклад, він зараз буде шукати якісь новини, які у нас між Штатами і Іраном відбуваються, да? Тобто він починає знаходити всі, що є, значить, статті. Ага, він слово Іран я там пропустив, значить, Росія і Україна, да? Статті, потім Твіттері, останні пости, да? Це все шукається. І потім давайте ми заглянемо пізніше сюди. Щодо Gemini, ми не можемо минути Gemini. Це бувший Bard, да? Ну, Gemini скрізь вони застосовують в своїх продуктах. Навіть воно телефон відкрили, натиснули, я не знаю, як на iOS. От, натиснули, значить, трошки довше бачите, вже йде звук. Тобто вже йде, тобто натиснули звук трошки довше, і тоді асистент Gemini на телефоні відкривається. Да? Ви можете щось запитувати його. Тобто в Android вони вже далі. Ви можете отак от просто в пошуку взяти і Gemini ввести, і отут прямо от і вводити питання. Да? Відкривається Gemini окремо, і от він вам знаходить відповідь. Значить, так само ви задаєте питання, тут можна з голосу задавати питання, додаєте файл з диска, імпортувати код. Тут є моделі, вони дуже, так скажемо, стрімко розвиваються. Взагалі, це дуже динамічна область. Сьогодні ви користуєтеся однією моделлю, завтра вже виходить інша модель. Те саме відбувається з цінами. На старі моделі вони понижуються, на нові вони ще високі. Тобто різні плани, різні моделі, різна модальність. Тобто є моделі, які вже там можуть відео генерувати. Зараз нашумівша модель це VO3, да? Е, ну, у Gemini є безкоштовне, все це підв'язано в цю екосистему застосунків. От навіть тут ви це можете побачити. 9 крапочок. Да? От він, Gemini є. Отак можете перейти. Якщо ви заплатите, скільки там, перейдете на план $20, так само вони $20, да? Ви вже будете мати Gemini, Gemini Premium, да? От, якщо перейти, от 909 гривень, 99 копійок. Ви ще, крім того, отримуєте 2 терабайта пам'яті, ну, загальний обсяг для ваших документів. Ці от переваги всі отримаєте. Да? От VEO це модель для генерації відео, Deep Search ви можете.
наскільки сторінок можете завантажувати, да, інші переваги. Ну, у мене є преміум. Да, у вас є Canvas так само, да? От Canvas як в тому чаті GPT. Є у мене преміум тільки на іншому аккаунті, от, тобто Pro. Да? Тут, бачите, крім Canvas, ще є Deep Search і ще є відео. От. Зараз я вам покажу. Значить, ну, відповідно, що спробуємо з відео, що у нас тут вийде. Ну, дивіться, з відео взагалі, тобто, оскільки це, скажімо так, дороговартісна послуга, що можуть робити всі безкоштовні моделі, ну, це генерація, там, я знаю, 5-30 секунд, хвилина, можливо, десь там 2 хвилини. Ну, в такому плані, що це не буде дуже великий обсяг. Да? Скрізь, от, переважно у тих моделей, які генерують відео, є Pro або преміум плани. Да? Ще є поняття фреміум, це коли вам дається якийсь функціонал, ну, безстроковий, але не повний. Да? От, для того, щоб був повний, вам потрібно ще заплатити. Да? Ну, давайте щось опишемо. Да. Е, Що нам видасть? Бачите, я перемкнувся в режим відео. Іде створення, а я поки повернуся в що у нас гроком. Бачите? Значить, грок закінчив розмірковування своє. Значить, він пояснив мій запит, потім він почав досліджувати. І по ітогу він видав ключові точки. Да? Розвиток, значить, політичний розвиток, який відбувся. Міжнародний контекст український. Тут прямо от посилання на якесь джерело The Guardian, да? Аналіз цього все провів, що він знайшов. Ну, тобто, такий дайджест. От бачите, це посилання на пости, на якісь от, допомога Україні і так далі. І от ці от, звідки він то все взяв. Да? Це у нас онлайн джерела, да? А це у нас пости. Тобто 10 сторінок, 10 і 15 постів от, самого. От. Я вважаю, ну, непогана модель щодо цього. Дивіться, що відбулося. Причому, так, доволі реалістично. Ви тут можете її завантажити, оце відео. Так. Чи зможе він додати звук до відео? Давайте почекаємо. Значить, зараз у нас модель 2.5 Flash характеризується тим, що вона може розмірковувати, і сильна вона в математиці і програмуванні. Да? Ні-ні-ні, тут не зазначено. Це просто швидка модель. А от 2.5 Pro, вона от сильна в міркуванні, математиці і програмуванні. Поки воно створюється, ви запитаєте, а де нам дивитися, в чому та чи інша модель може бути сильна. Да? От, наприклад, перший сайт LM Arena. Да? Я вам зараз кину посилання.
Ви дивіться, в текстових промптах скоре це рейтинг, да? Gemini 2.5 Pro Preview. 06.05 це, значить, було випущено 05.06, да? Потім іде, бачите, 03 моделі ChatGPT, да? І так далі. В програмуванні, веб-дев, тобто, ну, не зовсім програмування, а веб-дизайн, да, скажімо так, веб-програмування. От у нас іде Gemini 2.5 Preview, DeepSeek потім і так далі. Клод непогано з цим справляється, да, в програмуванні. Оце в пошуку. Це в Vision, це розпізнавання. Да, от текст, то, що я намагався розпізнати, оце все. Якби я прикріпив його в Gemini, напевно, він краще б розпізнав. Copilot це от саме програмування. Text to image, от то, що я зараз от генерую, да, картинки. От так само свій рейтинг. І от по місцях, да, напевно, це загальний рейтинг. От Gemini 2.5 Pro по всіх показниках. Тут пішла кодинг, математика, важкий промптинг, креативність і так далі. Довгі запити. От вони тут. Лідерборд, да? Ви можете прямо з цього сайту так само починати, значить, так само щось генерувати, да? Батл. Батл, дивіться, це коли ми використовуємо, наприклад, дві моделі. Ви можете прямо тут от задати їм питання і подивитися, яка модель краще відповідає. Напиши мені, напиши мені рекламний. Да. Так, кажемо, що ігрі. І от пішов батл, да? Дві моделі. Ви кажете, лівий краще або правий краще, да? Ну, от, наприклад, або обидва погані, да? Кажете, о, кращий цей. Ну, тим самим підвищуєте рейтинги туди, от ви, в тих таблицях. От. Е, Gemini Flash. Давайте побачимо. Так, з Gemini щось не пише. Він ще думає. Ще думає. О, тут бачите вже елемент, Telegram. Як на мене, я би вибрав оцей от варіант. Ну, тоді, якщо я його відкриваю, от він тоді на весь екран. Так, Gemini. Я попросив додати звук. Щось я звука не дуже відчуваю.
Давайте я його. Ну, погодьтеся, якість безподобна. Це VO3. Далі пішли. Е, ну, є Mistral, DeepSeek. Щодо цього Gemini далі, да? Дивіться, є таке поняття playground. Значить, це коли у нас є можливість внучка налаштовувати моделі. Значить, Playground так є, він є і OpenUI. Якщо ми ведемо платформ OpenAI, ми тоді переміщуємося от на цю сторінку. Зараз вона відкриється. Так, Playground, да? Так, давайте так, от я. Так от. Ой, треба зайти в правильному шляху, да? Ну, дивіться, тобто зараз я вам кину. Тут ви можете взяти якусь додаткову інформацію, почитати про всі моделі. У них, до речі, дуже заплутана система цього неймінгу. Да? Ех, Сам Альтман казав, ми з цим трошки самі заплуталися. О3, О3 міні, О3 Pro, О4, О4, там, 4.5, ну от трошки у них неграмотно, якби вони самі погоджуються. От, тобто от про всіх їх моделі можна тут почитати. Щодо створення. Так. І ось у нас от зайшли ми. От у нас є, як тільки знайшли поле для промптингу, тут вибираємо модельку. Тобто вони розрізняються, що краще, та чи інша робить, мультимодальності, контекстне вікно. Що таке контекстне вікно? Дивіться, ми можемо оце от вікно, тобто в промптинг, да, е, вбити тільки певну кількість символів тексту, без того, щоб моделі не загубила е, сенс, да, в своїй відповіді. Тобто не за, якби помітала весь контекст. Да, помітала би весь контекст. Це називається контекстне вікно. І от воно різне, воно збільшувалося від моделі до моделі. М, Ну і зараз яке там контекстне вікно? А, зараз я знайду. Ну, воно починалося там, здається, 24 кілобіт, ну, кілобіта, да, кілобайта. От, ну, знайдете, можливо, самі. Тобто, е, ага, ну, дивіться, модель 4.3.5, 4К токенів. Зараз я поясню, що таке токени. 4 8-32К кілобайт токенів, 4.0 128 кілобайт токенів. Ну, що таке токен? Воно по-різному може бути. Може бути буква, слово,
склад слова, проміжок, знак, да? І от чим більше це контекстне вікно, тим більше модель пам'ятає оцей контекст. Да? От. Ну і тут ми от системний меседж, тобто ким він буде. От, тобто ви починаємо тут писати от, будь тим-то, тим-то, дати там тон задати. Тобто це от можна так гнучко налаштовувати всі ці параметри ось тут, в плейграунді. Що стосується Gemini, у нього є платформа AI Tools Google.com. Зараз я вам кину. Я переважно тут сижу, да, якщо мені щось треба. От дивіться. По-перше, ми вибираємо модель саму, да. Тут ми можемо про неї прочитати, там, де позначка плашка New, да, значить вона новіша. Ну, тобто, це якісь більш старі моделі. І от ми бачимо, скільки токенів у нас input, а скільки буде output. І вартість. Да, вартість. Правда, у вас буде можливість тестувати це безкоштовно, без того, що ви платите. Вони таким чином якби завлікають, якби залучають, да, до користування. Ой. Ой. І от вони, значить, відповідно кажуть, зараз я звук відключу. Верніше так я зроблю. Я вийду. Зараз. Ось. І вони тут записують, для чого ця модель, для кодінга, для думання і мультимодальності. Да? От, от ви можете порівнювати вартість. Ну і от моделі від Gemini, вони, як правило, дуже з великим до мільйона доходить і в них контекстне вікно. От, бачите, у Flashlight ціна за 1 мільйон токенів, значить, м, дуже от, для інпута 0,10, для outpута 0,40 центів. Да? От. Скільки дається безкоштовних 15 запитів, той не 15, а 500 запитів на день дається. Да? От. Далі, тут ви можете налаштовувати. От температура, що це означає, да? Бачите, 1 мільйон токенів. От я зараз буду вводити щось, і ви, відповідно, побачите, пиши мені, як. Ой, опис того. Сподіваюся, правильно. Обсягом 500 слів. О. Тобто, дивіться, температура. От бачите, 36 токенів я взяв на інпут. О. Ну, зображені так само, там якісь токени є, да? Там, напевно, вони якось поділяються на пікселі, напевно, так от. Температура. Вона від 0 до 1, ні, тут двійки, стоїть на одиничці. Значить, що таке температура? Чим вона більше, верніше так, чим вона менше, тим відповіді моделі будуть сухими такими факти, тільки факти. От, жодних там фантазій, якихось.
Чим більше, тим вже, так скажемо, відповідь буде така вільна, така, знаєте, в свободному стилі і так далі, з якимось там примісю емоцій і так далі. Да? Thinking моди це він буде думати, тут не поміняєш, це в моделі зашито. Далі структурований відповідь хай буде. Код ми не будемо виконувати. Значить, якщо поставити віконце, але воно і так вже стоїть. Ні, тут неможливо. Значить, дивіться, він, напевно, не буде нам шукати в інтернеті. Давайте ми іншу модель, яка би нам флеш-модель. Зараз. Ага, якщо структурована, я не можу оце поміняти. Давайте так. Я не буду структурована. Значить, якщо граундінг, це значить він лізе в інтернет шукати. Бачите, Google Search буде. Так. А тут наскільки буде в межах, скільки токенів буде видаватися. Ну, давайте. От іде Thinking. Отут можна розкрити. Він якби, що таке Thinking? Він сам з собою от, говорить там, да, розмірковує. Так. Ага, зараз я залізу в інтернет. Так, я пошукаю такі-то статті з точки зору фізики, з точки зору, значить, високої професійної, значить, тона і так далі. І от дивіться, він все це знайшов. От посилання. І от в межах 500 слів він нам видав результат. Да? Ми з цим результатом що можемо? Ми його можемо зберегти, цей промпт на майбутнє, да? От, а тут ми можемо це все. Да, от є додаткові запитання, тобто уточнюючого характеру, да, буде. Ну і отут, от, коли він відповідь дав, тут є три крапочки, і оцей текст ви можете скопіювати і занести собі там в Word, наприклад, да, поставити. Ну, то далі форматуєте і так далі. Ну, чим не стаття наукова. Все, от як треба, то все. От завдяки цьому повзунку, значить, він оце почав розмірковувати. Да? Далі. Це у нас режим чату. Ну, тут прям ви можете і генерувати от, зображення. Тобто, де там наш кіт? Щоб я недовго. Тут він про якогось коня, але ми. О. Опа. Отакий кіт вийшов. Чудовий. І далі ви можете уточнювати. Ну, бачите, порівняно з Copilot і з ChatGPT дуже швидко, як на мене, да? Далі. Що таке стрім? Ну, стрім це ось таке спілкування. Значить, отут я вибираю голос. Далі. Ну і починаю. Привіт, як всі маєш? Привіт! Я добре. А ти як? Я так само добре. Скажи мені, будь ласка, е, яка тривалість сьогоднішнього дня? Сьогодні тривалість дня приблизно 15 годин і 36 хвилин. Сонце зійшло о 4:31 ранку і зайде о 20:07 вечора. Супер, дякую, до побачення. Будь ласка, на все добре. О. Тобто ми, бачите, поспілкувалися з ним.
От стоїте на кухні, щось робите, да, і відповідно можете спілкуватися голосом. Ну, або знов включити, да? Ем, Далі. Далі веб-камера. Значить, і шари, да, скріншари. Ну, веб-камера це коли запускається ваша, значить, камера, і ви, відповідно, спілкуєтесь. Ви можете в веб-камеру показати якийсь предмет, скажи йому, розпізнай цей предмет, і він має розпізнати. Я вам не покажу, бо в мене камера йде на зум, да, так що вибачайте. Шари скрін. Ну, давайте от так от зробимо. І я йому скажу, да, от я йому розшарив. Ага, І от дивіться. да. Розпізнай, що там на екрані зображено. На екрані відображено сторінку із X, колишнього Twitter, з текстом про політичні новини, пов'язані з війною в Україні. Там є інформація про ключові події, цитати та посилання на різні джерела. Сформуй мені його як текстовий файл в форматі PDF. Добре, я можу зберегти текст у форматі PDF. Скажіть, чи потрібно внести якісь додаткові зміни у текст перед збереженням? Ні, не потрібно. Гаразд, тоді я створю PDF-файл з цим текстом без додаткових змін. Зачекайте хвилинку. Як там наше завдання? Я працюю над створенням PDF-файлу. Залишилось трохи спочекати. Добре. Я вже створив PDF-файл. Готовий для завантаження. Гаразд, давай я завантажу. Будь ласка, якщо будуть ще питання, звертайтесь. Так, давайте подивимося, де той PDF. Чи нам набрехала. Я не бачу, принаймні. А де PDF-файл, який ти створювала? Ну, бачите, тобто, ну, не зовсім ідеально то працює, да? Тобто я просив PDF-файл, він до кінця так і не створився, да? Ну, тобто, для того версія до версії, значить, розвивається, щоб вдосконалювати свої продукти. Так, Native Speech Generation, дивіться, ви можете вставити сюди певний текст, і це буде схоже на що? Як на діалог двох людей, да, або одної людини. От. І все. Тобто нам потрібно запустити. To show you our native speech capabilities, where you can direct the voice, create realistic dialogue, and so much more. Edit these placeholders to get started. Да. Ну, тобто ви зрозуміли, тут можна прописувати в тому чат GPT взяти, щоб він сформував такий діалог, запускати потім. З якою ціллю? Ну, можливо, якісь уроки, да, можливо, ще щось таке, да. Ну, тобто застосування десь можна знайти. Далі. А,
Далі. Так, я показав вам ось тут. Ви можете, до речі, отак от вставити. Зараз. Так, ага. Сюди можна якусь вставити посилання. Він зараз розпізнає, що там є в тому документі. Ага, він не може. Обмежений доступ. Ну так, да, тому що я взяв не зовсім він відкритий це доступ для редагування. Да? От. Ми можемо вставити от сюди файл, наприклад, ось так. Зараз він ставиться. Е, Ну і він пішов, значить, з місту файлу. Мені, відповідно, видав. Да? Так, добре. Ну, у Gemini ще є дуже цікавий інструмент. Він називається Notebook LM. Значить, зараз покажу, як він працює. У нього багато у Google є всяких інструментів, да? Ну, от Notebook LM. Давайте я вам кину. Дивіться. Коли нам потрібно зробити вижимку щось там, да, з того ж відео можна зробити із значить, кількох джерел одне джерело, зробити це як нотатки, да, от, основні ключові моменти можна зробити, до речі, як подкасти. Ну, дивіться. Значить, створити. Що ми можемо долучити? Ну, наприклад, Google документи. Лізе до вашого, значить, Google диску. От я взяв одну презентацію, другу презентацію, промти. Той. Ага, він по одному хоче. Ну, давайте одну презентацію я взяв. А, ні, три зразу вибрав, да? Давайте ще раз. Раз, два. Що тут ще? От додати. Всі три документи, от вони отак от додаються, скажімо, базу даних, да? Базу даних. Тут іде кратка вижимка з цього, що я додав. Я можу отак плюсиком додати ще, от, наприклад, скопійований. Можу додати з комп'ютера щось. Так. Тобто роблю свій локальний рак, да? То, що я казав. Локальну базу даних. Тут ми можемо якийсь URL ставити. Наприклад, Сэм Альтман. Інтерв'ю, да? От 5 днів тому вийшло з ним. Давайте про фільтри
за останню цього тижня, да? І от я взяв і цей от так само сюди додав, да? Так. Тепер дивіться, що я можу з цього зробити. Да, і я можу тут запитати, яким. А от тут є підказки, да? Яким чином штучний інтелект змінює ринок праці та кваліфікацій? Він тоді, оце от, використовує як свою базу знань. І бачите, бере посилання на оці от перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, да? Восьмий він так само. Ага. Ну, просто, напевно, він їх називає різними, ці різні кусочки з цих файлів, він просто по-різному їх якби, нумерує, да? О. Далі. Ви можете зробити з цього нотатку, ну, додати як нотатку. Перейти вниз. Да, тобто додати нотатку, це ви щось пишете, і вона тоді, значить, ще додається сюди. Да? Це оце. А якщо зберегти в нотатці, то він з цього формує таку єдину нотатку. Що ми відкриємо? Це те саме, просто окремим от файлом, да? Щоб я не копіював його, а от так от він йде. Далі. От з цього всього можна зробити навчальний посібник. Створюється на основі 5 джерел. Створюється поки що. О, є. Так. Ну і от, бачите. Створили нотатку. Інформаційний документ. Поширене питання. Тобто от можна взяти якусь тему, і він зробить якби, сеанс питання-відповіді. Да? Так. І от питання-відповіді, да? Дуже добре, хто з вас в освіті працює. Ви пройшли тему. Раз. І сформували питання. А це у нас створилося відповідно інформаційний документ, да, створився. І загальний, і все, що там приєднали. Далі, класна штука це створити з цього всього подкаст. Трішки треба зачекати. Тобто, яке застосування ще може бути? От взяли ви, наприклад, вийшов якийсь новий ролик, да? Щоб не слухати його весь час, да, тим більше ж треба переклад, якщо не розумієте, да, іноземно, то ви його, відповідно, ділитесь, вставляєте його в ноутбук LM, він вам робить вижимку з цього, да? От.
Зараз давайте дочекаємося. Так. Причому оцей от подкаст, він саме, вони попрацювали над вимовою, і це не виглядає, як роботи розмовляють, да, один з одним, а як живі люди. То цього присмаку металу в голосі немає, да? Зараз дочекаємося, тоді десь будемо завершувати сьогоднішнє заняття. Бачите, трошки більше часу займає, бо тут аж 5 джерел. Ну, поки він там займається, ще можна таку хронологію зробити. Зараз покажу. Так. Ну от хронологія, да, пішла. Ви тут можете в джерело перетворити, тоді воно сюди додасться. Ця хронологія, от вона пішла як джерело. Так, ментальна карта ще є отака штука. Формувалася, дивіться. Вплив штучного інтелекту на працевлаштування і кар'єру. Трансформація на ринку праці. Ви сюди клац. Трансформація на ринку праці розгорнулася на підпункти, да? Ефекти впливу, ефект витиснення, продуктивності, відновлення. І так можна будь-яку тему брати і розкладати по складових у творчих професіях. Ну, давайте приклад інструментів. Давайте візуальне мистецтво та дизайн. От, і пішло, дивіться. Значить, далі сьогодні ми використали. Midjourney – це платна платформа. Але є можливість генерувати зображення через Discord, да, такий є месенджер. От. А так вона від $10 стартує. Canva AI, Adobe Firely. По дизайну пішло, да? Давайте по музиці пройдемось. Так, якщо ми тут класнемо, то воно, от, бачите, пішло, от, як в чат пішло, да? Поговоріть про те, що в цих джерелах да? Про візуальне мистецтво. І от ті інструменти, що там були, що є класно на них, да? Більш детально про них розписано.
Ну, от зараз, завтра візьмемо вже графіку з вами, музику, відео. І куди йде посилання? В один із документів, які я в якості джерела прикріпив, да? Так. От зараз вже сформувався нам подкаст. А от якщо ми сюди повернемось, то от вони позакривалися. Ну і от кожну тему можна ще досліджувати, да? Дивіться, як виглядає подкаст. Я запускаю його. Вітаю! Штучний інтелект. Він вже тут, так? Але питання: це просто новий Excel чи щось значно більше? Добре питання. Щось, що, можливо, змінює саму суть роботи, творчості. Навіть батьківства, от Сем Альтман з OpenAI, знаєте, він ділився, що використовував ChatGPT як помічника в перші тижні з дитиною. Це ж, показово. Так, дуже показовий. Це не поодинокий випадок. Статистика ж теж вражає. А вже ж, 75% офісних працівників і цілих 83% людей творчих професій вже користуються шиї. Це вже не жарти. Справді, це вже не просто теорія чи далеке майбутнє. І от сьогодні, власне, пропоную розібратись, що це означає. От прямо зараз. Як саме використовується? Так, як використовується, як з ним ефективно говорити, це ж ключове. І, звісно, чого чекати далі. Подивимось на думки того ж Альтмана, на аналітику, звіти. Чудово. Тоді почнемо з сьогодення. Генеративний шиї. Той, що створює текст, код, картинки. Альтман от наводить приклади Допомога в кодуванні. Так. саме так. Каже, це значно прискорює роботу. Ну, от супер, да? Тобто на 6,5 хвилин от вони такий подкаст створився на основі цих джерел. Да? От. Можете закидувати свої джерела, слухати, там, виконувати свою роботу. Так. Ну і тут ви його можете завантажити, до речі, ну, тобто поділитися. Да. Ну, крім того, є окремі якісь сервіси, які працюють з генерацією подкастів, да? Ну, це прямо такий комбайн, який дозволяє це робити. Так. Ну що, будемо тоді сьогодні, напевно, вже завершувати. Приєднайтеся, активуйтеся, хто ще не активувався. Я розміщу якусь лабораторку. От, тут ще є люди, які ще не прочитали свої листи. Можливо, я зараз оновлюся. От, є такі люди. Добре, тоді, можливо, питання є. Немає, так? Тоді будемо прощатися. Розміщу сьогодні інформацію даного заняття в YouTube. І до зустрічі завтра, в той самий час. Дякую, до побачення. Дякую. Дякую, до побачення. До побачення. Дякую, Андрію. До побачення.